Давоскій міжнародній конференції з відбудови України говорили не лише про повоєнне відновлення, а й про формулу миру. Чи можливі переговори та в якому форматі? Про це, а ще про військову допомогу від міжнародних партнерів нашим колегам із Суспільного розповів міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Послухаємо. Президент анонсував на липень саміт формули миру. Я у вас хочу уточнити, по-перше, чи він буде в липні, де він буде, і взагалі, чи відомо щось про присутність країн на цьому саміті, хто долучиться? Ну, до липня у нас ще скільки тиждень залишився, трошки більше, тому час є. У президент завжди дуже високо піднімає будь-яку планку. І, як правило, хоча ця планка спочатку здається недосяжною, але її досягає. В чому зараз головний сенс, скажімо так, головний зміст переговорів щодо організації формули миру? В тому, щоб залучити на цей саміт країни не лише наших традиційних друзів, умовно назвемо їх західні країни, але і країни Азії, Африки і Південної Америки, для того, щоб формула миру дійсно на цьому саміті зафіксувалася як ініціатива, що має глобальну підтримку. І тому ми перебуваємо в переговорах з країнами цих регіонів щодо участі в саміті. Вони надзвичайно обережні, але скажу так, за останній місяць цей процес переговорів дуже просунувся. Тобто поки що нема конкретики по даті, місцю проведення? Є дата, яку ми тримаємо в голові, але як орієнтир є місце проведення. Країна погодилася прийняти цей саміт, але ще реально все в роботі. Тому що ключове для нас – це склад учасників цього саміту з причин, які я озвучив. Щодо потреби в зброї, дійсно, вона є, вона залишається, зброя, боєприпаси. І, зокрема, звичайно, Україна потребує зброї, яка могла би відчутно змінити, переломити хід подій. І тут можна згадати, наприклад, про те, що і сам президент України Зеленський неодноразово закликав США надати Україні, наприклад, далекобійні ракети «Атакамс». На якому етапі цей процес? Чому досі ми не чуємо від США готовності тут допомогти? Ну, давайте справедливості заради спочатку подякуємо Сполученим Штатам за те, що вони вже все зробили, тому що за всіма параметрами Сполучені Штати є і залишаються, і залишатимуться номер один країною за кількістю наданої допомоги. І це безпрецедентні обсяги, і ми надзвичайно вдячні. Починаючи з війни, з початку повномасштабної війни, ми мали 7 типів зброї, які ми мали розблокувати, отримати. Кожна розмова була доволі важкою, кожна розмова починалася з ні, на жаль. Але зрештою ми все отримали. І артилерію західну, і хаймарси, і патріоти, і отримаємо літаки. Ну, тобто воно все буде. І тут є ось ця тема «Атакамс». Що цікаво, що дуже рідкісний випадок, коли не Сполучені Штати стали першою країною, яка надала нам далекобійні ракети, а інші підтягнулися, як це було зазвичай до цього. А першою країною стала Велика Британія, за що їм велика подяка, щира. Ми працюємо з декількома іншими країнами над тим, щоб вони ухвалили ці рішення. І Сполучені Штати не йдуть в цю історію. Є декілька причин, які я озвучувати не буду, вони робочі, але розмова з Сполученими Штатами на цю тему триває. Мені дуже прикро, що до сих пір вони це рішення не ухвалили, але язик не повертається якось занадто жорстко їх за це критикувати, тому що на тлі іншої допомоги, яку вони надали, ми маємо бути об'єктивно вдячними. Утім, я думаю, що це питання ми теж вирішимо в той чи інший спосіб.